Радий вас вітати. Я пастор Ілля Цалко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слова Божого, ви отримуєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Сьогодні ми продовжимо говорити про Божий захист, який діє в нашому житті. Бог завжди йде перед нами, показуючи нам шлях, але ми повинні слідувати за ним і не відставати. Писання говорить: Господь же йшов перед ними вдень у стовпі хмарному, показуючи їм шлях, а вночі у стовпі вогненому, світячи їм, щоб іти їм і вдень, і вночі. Не відлучався стовп хмарний у день і стовп вогнений уночі від лиця народу. Ісус Христос також сказав: «Я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її». Народ Ізраїлю, прообраз церкви Божої, виходячи з Єгипту, знаходився під хмарою слави Божої вдень та у божественному вогні вночі. Бог захищав їх, зберігаючи від усякого зла. Але, на жаль, були деякі люди, які відставали від загального руху народу Божого, і вони втрачали божественне заступництво, яке було в хмарі і в вогні. Писання говорить, що амалекитяни доганяли їх і знищували. Дуже важливо для нас не зійти зі шляху, який нам вказує Господь. Незалежно від того, які випробовування ми можемо зустріти, ми можемо бути впевнені в тому, що Бог буде нас захищати, якщо ми залишимося вірними йому. Давайте будемо знаходитися в церкві та будемо її частиною. Бути частиною тіла Христа для того, щоб божественний захист діяв у вашому житті.